Фестиваль «Повір у себе» у тернопільській школі для дітей зі зниженим слухом – подія особлива. Цього дня вони довго чекають і наполегливо готуються. Звичайні для інших дітей пісні і танці для дітей зі зниженим слухом потребують особливої підготовки. Але учні впоралися і подарували гостям справжнє свято. Діти, які не чують, можуть не лише співати і танцювати, а й грати на музичних інструментах. І це чудово виходить в інструментальному ансамблю «Журавка». У дитячих очах сьогодні не було ні краплі смутку. Вони від душі раділи і веселилися. Кожен повірив у власні сили. Сама назва фестивалю «Повір у себе» є символічна, і ми, проводячи такі заходи, формуємо в дітей віру в їхні можливості. Це діти з особливими потребами, і їм ця віра у свої можливості дуже потрібна. Вірити у себе дітям з особливими потребами допомагають не лише під час фестивалю. Це щоденна і наполеглива праця батьків та вчителів. Хочу подякувати всім вчителям, організаторам цього прекрасного свята. Ми дуже всі задоволені. Ми радіємо, що наші діти можуть дійсно повірити у себе і показати, на що вони здібні. І хоч фестиваль проводять щороку, діти його очікують із нетерпінням. Учні школи залюбки діляться своїми враженнями. Нас найкращі враження залишилися від фестивалю «Повір у себе». Ми готувалися дуже довго, щоб гарно виступити на цій чудовій, гарній сцені. Мені дуже подобаються такі фестивалі. Ми кожного року готуємося до таких фестивалів. І нам дуже подобається приймати участь у них. Традиційно, окрім художніх номерів та виступів, діти дивують гостей свята чудовими виробами. Учні проявляють неабияку творчість та винахідливість. У своїх роботах використовують найрізноманітніші матеріали, а в результаті виходять справжні шедеври.